Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Конфіскація автомобілів за кермування на підпитку на користь армії. Тема, яку не раз порушували з початку повномасштабного вторгнення. Поки український закон і його виконання кульгає, латвійці користуються своїм і нам допомагають. Через більш як рік Великої війни депутати написали зміни, пропонують відбирати авто, якщо вдруге за рік, а не втретє, як є нині, водій сів п'яним. Від початку повномасштабного вторгнення поліція зафіксувала 155 тисяч випадків керування авто на підпитку. За цей час через алкоголь сталося 909 аварій, у яких загинуло 93 людини, понад 1000 травмувалися. Це приблизно до 5% всіх ДТП з потерпілими і загиблими. Це насправді велика кількість. Водночас, поки Латвія оголошує про передачу Україні вже другої партії автівок, які конфіскувала в нетверезих водіїв, у нас із цим механізмом все складно. Ми б мали бути і, напевно, першими тут, тому що ми, перш за все, в цьому зацікавлені. За законом, безповоротно конфіскувати автомобіль у нетверезого водія можна лише, якщо він попався втретє за рік. Бо якщо вдруге вилучене авто держава має продати на аукціоні, а гроші повернути власнику. Який раз за рік порушує водій, бачить у спеціальній базі поліція, коли складає протокол. Виникає підозри про алкогольне або наркотичне сп'яніння даного водія, то потім ти перевіряєш і орієнтуєшся, які матеріали відповідно складати. Чи в нього є повторні, чи немає, чи є офіційне рішення суда, чи його немає. Далі вирішує суд і випадки, коли суд таки призначає вилучення авто поодинокі, хоча машини дуже цінні на передовій для бійців і медиків. Тож у Раді ініціювали законопроект, за яким штрафи за п'яне водіння подвоюють, мінімальний 34 тисячі, а безповоротно конфіскувати авто пропонують уже з другого затримання водія під мухою. Коли людину зупиняють в нетверезому стані чи іншому там наркотичному, да, зіставляють протокол, позбавляють її права керування на один рік, і потім за цей же рік її знову і суд відповідно до змін уже в статті 130 може забирати у людини автомобіль для потреб Збройних сил України. Конфісковувати пропонують лише тоді, коли за кермом був сам власник. Якщо ж автомобіль позичений чи перепроданий, машину не вилучатимуть. Хоча поліція вважає, що під час воєнного стану варто запровадити конфіскацію, навіть якщо за кермом не власник. Якщо власник розпорядився своїм майном так, що передав йому його комусь, хто може порушувати, наражати на небезпеку себе і інших людей, керуючи у стані сп'яніння, значить власник свідомо передав свою власність такій особі. І, в принципі, як власник майна може нести відповідальність. Відомий активіст і поборник правил дорожнього руху Костянтин Андріюк вважає, що ідея зробити покарання суворішим правильна. Наводити лад на українських дорогах потрібно негайно і суворо. І точно варто було б запровадити покарання залежно від ступеня сп'яніння. Коли воно зашкальне, конфісковувати авто навіть без суду. Такою є і європейська практика. Я би робив диференціювання по ступенях алкогольного сп'яніння. Тобто від 0,20 до 1, від 1 до 2, від 2 до 3, а все, що вище 3, це вже взагалі одразу. Одразу вилучається автомобіль. Законопроект ще розглядатиме комітет, тож до ухвалення пройде мінімум місяців 2. За той час Латвія передасть Збройним силам України ще не одну партію конфіскованих машин. Оксана Михайлова, Дмитро Кобзар, Факти СІТВ, Єдині новини.